трудовий договір з нефіксованим робочим часом відтепер офіційно в Україні. Нові норми трудових відносин закріплені законодавчо і вже діють з 10 серпня 2022 року. Якщо це можна офіційно, в принципі, я би підтримала таку ініціативу однозначно. Ще не знаю. Так, чого? Ну, мабуть, в якомусь сенсі це добре. Втім, ну, наразі в тій ситуації, яка є зараз в країні, то це піде на користь. Таке не чув. Ну, вільний графік. Даже не знаю, що сказати. Ну, у мене постійна робота є. Я працюю на ЯЦАК, зараз відпуску, ну так, і підробляю доставки. Ну, теж вільний графік маю. Ну і як вам тоді такий варіант роботи? Ну, непогано. Коли хочеш, працюєш, і коли маєш час, підробляєш. Непогано, так. Да. Як все працює, дізнавались у фахівців. Так юрист пояснює, згідно закону України 24.21.9 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання трудових відносин з нефіксованим робочим часом, у нашому житті з'явилася офіційна можливість працювати за вільним графіком. Головне – виконати поставлені задачі до визначеного терміну. Це такий особливий трудових правовідносин, при яких, відповідно, роботодавець визначає обсяг виконання робіт і, відповідно, одночас погоджує з працівником певний період виконання роботи. Тобто немає чіткого графіку виконання певної роботи. Такий трудовий договір, відповідно, він укладається на непостійній, відповідно, основі. Аби регламентувати роботи у рамках вільного графіка, законом визначені поняття – базові робочі дні та базові робочі години. На тиждень може бути базові робочі дні не більше 6 робочих днів. А базові, відповідно, години – це не більше 40, відповідно, годин на тиждень. Оплата праці проводиться, відповідно, за відпрацьований робочий фактично час, але, відповідно, менше 32 годин на тиждень. Тобто, якщо працівник працював навіть менше, то закон йому гарантує, що має бути не менше, відповідно, оплата з роботодавця 32 годин. Василь Попович каже, специфіка даного закону у тому, що роботодавець має повідомити працівника про мінімальний період виконання роботи, а працівник у свою чергу повідомляє про максимальний проміжок часу для виконання поставленого завдання. Тобто сформувати такий собі індивідуальний робочий графік. Відповідно, працівник має право відмовитися від виконання завдань. Якщо, відповідно, працівник, роботодавець на свій час повідомив, або, відповідно, якщо є поза базові робочі дні і години. Якщо ж працівник погоджується поза базові робочі дні і години працювати, то в такому випадку іде компенсація. Якщо це погодинна плата, то двократно. Якщо це відрядна, то 100% надбавки до відповідної кваліфікації працівника. Працівник має право вимагати у роботодавця, у якого пропрацював понад рік, укласти договір на постійній основі. При відмові можна повторно звернутися через 3 місяці. Разом з цим працівник може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. А нагадаємо, що це є два. Це є догана і звільнення. А в тому випадку, якщо він в базові години та дні не виконує поставлені обсяг робіт. Але є виняток, якщо це є тимчасово непрацездатний, тобто лікарняний, якщо це державні громадські якісь обов'язки, або якщо відповідно роботодавець не своєчасно повідомив про період виконання даної роботи. В такому випадку він не підлягає дисциплінарній відповідальності. Не більше одного такого договору може укласти роботодавець, у якого до 10 працівників, якщо штат більший – не більше 10%. За порушення цієї норми штраф доволі суттєвий – 3 розміри мінімальних зарплат за кожен, так би мовити, зайвий договір. Що важливо, роботодавець не має права заборонити укладати договір з нефіксованим робочим часом з іншими підприємцями.